Благодарю Иванович Антофьевичук. Заведующий кафедры, надзвичайно прекрасна людина. Він член спілки письменників нашої області. Ми гордимося тим, що такі люди, як Антофьевичук, як Мельничук Богдан Іванович, є членами нашої спілки. Вони додають авторитету і нашій спілці, і допомагають жити у цей досить складний час. Кідищук, Іван, це давній наш друг, це справжній українець, це людина, яка дуже багато працює і робить для того, щоб у Румунії знали про те, що є українці, що працює Союз українців Румунії. Він там очолював багато років сучавське відділення Союзу українців Румунії. Шкода тільки, я прошу пробачення, вже закінчую. Шкода тільки, що у нас сталася така біда. Новий уряд у нас закрив консульство, наше українське консульство, яке було в Румунії, Сучаві, генеральне консульство, яке дуже багато працювало. Це, знаєте, передати не можу словами, настільки було це солідна робота. І Боєчко, який був генеральним консулом, працював для того, щоб допомагати українцям. От, шкода, що так сталося. Ми стараємося якось поновити ті стосунки і все-таки працювати у тому напрямку, щоб жити дружно. Я вам дякую за те, що ви мене виступили. Пробачте мені, якщо я забрав у вас час. Дякую.